Сьогодні ми знаходимося в Дніпрі і викладаємо курс з менеджменту критично травмованого пацієнта для лікарів відділення екстреної медичної допомоги, для травматологів, хірургів, анестезіологів тощо, для того, щоб вони працювали як одна єдина велика команда. Якщо розрив легені, тут скаплюється багато повітря, зміщується серце. Лікування миттєве. Ви поставили декомпресію, повітря вийшло, легені розправились, серце стало на місці. Ukraine has become one of the countries that is the most mined in the world today, and we see intensified shellings, we see destruction of health facilities as well as affecting the community. So this training will support medical professionals to respond to trauma cases and do so swiftly and efficiently.